26 травня Україна припиняє авіасполучення із Білоруссю. Так вирішили на засіданні Кабміну. Це через те, що напередодні у Мінську посадили літак примусово, аби затримати опозиціонера Протасевича. Європа оцінила це як прояв тероризму. А що думають про це дніпряни, дізнаємось просто зараз. Я так далека від цієї політики, я її вже насмотрілась, тому я не можу ніяк коментувати. В цілому не схвалюєте заборону польотів? В цілому не схвалюю. То схвалюєте ви заборону польотів до Білорусі з України? Ні, тому що людям треба спілкуватися, во-первых, потім і там є якісь друзі, родственники, ми повинні якось не втрачати зв'язку із-за чогось. Понимаете, кому-то хотілося там відлучитися, премію отримати, а тепер повинні всі страдати. Україна забороняє польоти в Білорусію. Літаки забороняють від завтра. Ніяк. Чому? Ой. Вам все одно? Давайте не будемо зараз. Як політики дуже толерантно, тому кожне государство приймає рішення своє, тому вибирає кожен. Тобто схвалюєте? Ні, я не схвалюю, у мене своє мнение, яке я оставляю при собі. То трошки поділіться. Ні. Може, ти правильно. Чому ви так думаєте? Ну, тому що якщо цей самоліт зупинили і що захотіли, то зробили, то як? Ну, я вважаю, що хоча б временно. Я не смотрю телевізор, чесно. Я тільки за красоту, за любов. Я і зараз читала про любов. Чесно, я вам нічим не допоможу. Но ви не дивитесь взагалі? Ні, я проти. Я з внуком просто віддихаю. Чесно, мені взагалі так все одно, це все, тому краще не спрашивайте. А вам як? Те ж саме. В Білорусі не збираєтесь? Ніяк. Я з політикою не зв'язана і, чесно, не розумію. Ну, краще було, коли літали. Всі границі відкриті літають, а краще. Нам, людям, краще. А так, політично, ні, я вам нічого не скажу. Україна забороняє польоти у Білорусі. Не я. Не цікавитись? Ні. А чому так? Так як нам цікавляться, так і ми цікавимося. Ну ви не дивитесь взагалі? Ні.